Одна із найгарячіших точок зони АТО – село Широкине та його околиці. Тут, за словами військових, систематично стріляють із забороненої Мінськими угодами зброї. Ну, з ним Савушки роботи, танк почав інтенсивно стріляти. Боєць із позивним «Кіт» розповідає, що останніми днями бойовики активізувалися. Підозрює, що вони готують наступ. Ну, так, їм по-любому, їм нужен Маріуполь. До Дня Незалежності у зоні проведення АТО посилений бойовий режим. Втім, не обійшлося і без офіційних заходів. Спеціально до 25-ї річниці Незалежності солдатів, які тримають оборону поблизу Маріуполя, нагородили державними, військовими та народними відзнаками. Особисто привітати і вручити медалі приїхали і волонтери, які допомагають 54-му окремому гвардійському розвідувальному батальйонові із початку конфлікту на сході України. В такі дні ми не можемо стояти посторонь. Люди, які виборюють нашу незалежність, на сьогоднішній день ми тільки з ними повинні бути поряд. Втім, не всі обличчя солдатів можна показувати, оскільки така специфіка військових завдань у бійців. У них робота, її мало хто показує, мало хто знає. Але те, що вони роблять, це саме головне, що в нас сьогодні є в цій гібридній війні. Вперше в зоні бойових дій Михайло Бутенко. Він приїхав із Канади із волонтерською допомогою. Каже, що хоче на власні очі побачити те, що відбувається на передовій. Як можемо, стараємося допомогти. Фінансово, морально. Ну і от тепер фізично приїхав, щоб побачити і сказати людям тим, які іменно є так далеко в Канаді. За словами розвідників, на Маріупольському напрямку в День Незалежності особливої активності бойовиків не спостерігають. Але, кажуть, вони готові до будь-якого розвитку подій.